Цю багатоповерхівку утеплили влітку. Її мешканці журналістів зустрічають із посмішкою та без паніки. Холодів тут не бояться. Зовсім не боюся, якби тільки війни не було. Можна вдітися і перезимувати. Не треба ні води, нічого, хай буде мир. Нічим не запасаємося, зими не боїмося. Ковдри теплі придбали, тобто вони в нас іще були. Цей будинок – один із зразкових щодо енергоефективності, каже керівник ОСББ. Ще торік тут встановили індивідуальний тепловий пункт із погодним регулюванням. А ще, аби не втрачати тепло, ізолювали всі труби у підвалі. Переваги побачили одразу ж у платіжках. Для 160 квартир і після одразу встановлення, вже люди отримали економію мінімум 500 гривень в місяць. Тобто за перші декілька місяців ми його окупили. Найбільше побоюються тут перебоїв з електрикою, бо ж будинкам у цьому мікрорайоні близько 30 років. І електромережа не розрахована на потужні навантаження, якщо усі почнуть користуватись обігрівачами. І тому вже мають новий план модернізації. Водночас просять людей бути відповідальними. На наступний рік ми будемо вже планувати саме заміну мережі електроенергії. Ну, але ж все одно в електрощитових будинках в нас зроблена повністю модернізація, тобто вимикачі встановлено автоматичні, от вони будуть відключатись. Ну і, звичайно, саме головне – це роз'яснювальна робота. Проводять її і комунальники. Пояснюють, приводів для переживання немає. Тепло в оселях буде. До опалювального сезону готуються за графіком. Гідровипробування ми зробили, трос. А тепер завозимо, заготовляємо. Ну, нам завозять, склади то віддільно, а нам тепло привозять сюди вже на місце, в бункер, тут степають. Керівник теплокомуненерго теж заспокоює містян. Жодних нормативних документів стосовно зниження температури опалення немає. Ми будемо топити по тих самих принципах і параметрах, як у минулому році. Тобто в кімнатах звичайних температура 18 градусів, в наріжних 20. Режим температурний лишається незмінним. Екстремальна ситуація може виникнути лише у разі терористичних дій ворога і зураження критичної інфраструктури. Та й на такий випадок вже готують ремонтні бригади із резервом обладнання і необхідного матеріалу. Технічно ми повністю готові. Ми зробили великий обсяг роботи. Абсолютна більшість об'єктів критичної інфраструктури, вона має двойний, а то й тройний запас. Тобто є можливість переключення між об'єктами, переключення між котельнями, переключення на інші джерела теплопостачання. Комунальники просять сплачувати вчасно рахунки, адже це запорука їх надійної роботи. І найголовніше – не панікувати, адже саме цього від українців і чекають загарбники. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».